перше навколо найближче до нас село Москалівка. От через два городки на третій. В 33-му році чи 34-му одна жінка мала пекти Пасху, але не витерла як слід сажу. А треба ж на Пасху добре напалити. Вона почала палити, сажа зайнялася, а всі ці дахи солом'яні, як кинулося то полум'я, пів села згоріло. Це означає, що польська влада, бо все було застраховане, повинна виплатити кожному ґазі величезну суму. За дурню. За дурню. Ну ось і тоді вирішили помаленько робити розрідження. Кожну другу хату виселяти геть на хутори. Десь штук 15 хуторів тут почали будувати. Ну, десь около 25 сімей мали вибратися на хутори. Вони спеціалісти назвали вільний птах. То вони назвали. Просто хутори і крапка, а вже назвали вільний птах. Тут просторо, вільно. От, батько не б'є, мама не лає. Гарно, вільний птах. Коли ти приїжджаєш сюди, ти відчуваєш, що тут дійсно відчуття свободи. Вітер віє, свободи, смак. Сонце світить, ти купаєшся в тій, ну, в тих, можна так сказати, променях сонця. І оце дійсно оця свобода первинна, да, вона тут дуже глибоко відчувається. Ми тоді ще були малі, коли ми такий задум мали назвати саме так, тому що якось от вільний птах, він парує там в небесах, він вільний. І от десь таке відчуття дитяче, а устами дітей, як кажуть, голиця істина. Тому десь отак ми назвали, тато підтримав нас і воно збереглося. Хутір він для мене дуже рідний, тому що як, все-таки то вже 52 роки ми тут. Що літо приїжджали. Різдво, то колядувати ходили, на Новий рік посівати, йдеш, а перед Йорданом ще щедрувати, якщо десь там дівчина чи хлопець є. Цікаво було, жили гарно, дружно. Весілля, то в нас були цікаві. Ведуть молодого. І можна було перестрінути його і, так сказати, перепити. Тобто, якщо поставити там сніп жита і відро води, то він мусить зупинитися, і тому, хто зупинив, має дати, ну, там, злотий чи 50 грошей, щось такого. І тоді йдуть далі. От такі, ну, весело було, три дні гуляли. Одного бача син застрілився. Застрілився, тому що батько заборонив йому одружитися на злидарці. На дуже бідний. А в сусідньому селі Бережанка, то теж хлопець і дівчина, вона була з багатського роду, а він зидар, обв'язали рушником і криницю. У мене геніальним, я б сказав би, самоучкою був батько. От вільний мав тих 4 гектари ось землі зачком маленьким. Ну, а крім того, він ще навчився ремонтувати і навіть робити чоботи. Я кажу, не раз хотілося плакати. Я знаю, що він на одне око не бачить. І сліпо, я, газ був нормальний, чи що, електрики не було ніхто. Уявлення не мав, що електрика. Малий я був, але я розумів, що це страшно тяжка робота. Платили ніби щось, але я думаю, що на цьому він нічого не міг розжитися. Дід мене навчив грамоту. І от він показує Миколі, дід. Оце буква А, а там І, а то О, а я збоку дивлюся. Пройшло тиждень, другий, дід та хоче перевірити. Той Микола нічого не пам'ятає. А я вже складаю слова. Дід Василь почав вчити якісь там молитви, хоча б отчина, щось таке. А я ще я трохи хитрував, мабуть. Я бачив, на якій сторінці дід перекидає листок. Перекидає. Я це запам'ятав. Я ці молитви вивчив на пам'ять, але хитро так не подумав би свідомо, що таке. Перекидаю там, де треба. Максимович, наш молодий священник, Боже, та він так вас читає. От так от заохотили мене, я захотів трохи дещо вивчити, читати.
Кожна будівля має свої якісь певні назви. Це літня кухня. Тобто тут вона була, взагалі дід, видно, поміряв бабу, баба була маленька і зробив просто під бабу. Він не подумав, що внуки будуть трошки більше. От, і от воно ось таке, воно так, от таку мусиш заходити і ось таку виходить. Це така літня, ну якби прибудова, тут все таке, от, так. Маленький спить, це така прибудова, де якийсь певний час тато тут спав, але комарі його загнали в іншу, на іншу територію. От, тут, тобто ми тут, в принципі, готуємо їсти, і зараз частково діти там сплять, тому що нас тут більше, ніж є. Це, ну, оце, взагалі, хата має дві кімнати, ми зараз зайдемо. Вона була побудована тимчасово. Тобто хата мала стояти там, де льох, я зараз покажу, але тоді так і з бабою з експромтом робили, коли вернулись з Херсона, і це все мало бути тимчасово. Ну, це трап для котів, бо в нас всі тут практично в рівних умовах. Ця людина повністю віддала себе науці. Так, ті досягнення, це от зараз, ну, в четвертій ранку встає, сідає зразу за стіл. То вже кажу, дідулька, коли ти вже перестанеш працювати? Ну, поки ще. Значить, можу, то треба працювати. Нині у мене в загальному рахунку 121 публікація, книжок. Більших, менших брошур. Так. Газетних я вже давно забув, скільки було. Був у мене тут список тих газетних статей. Тут одного разу мисливці влізли в стодолу, розпалили на точі вогнища, і там, що було навколо, то все палили і спалили в ці списки моїх тих газетних статей і так далі. Так що я не знаю, наскільки. Тут десь було коло 60 газетних публікацій. Слава Богу, на цьому теж трохи кусок хліба заробляв. В останній раз я нічого на хуторі не робив, коли Рудаков замінив Банникова як голкіпер київського «Динамо». Тепер пригадайте, коли це було. А це конкретно татовий кабінет. От тут, тобто тут можна сказати, що написано, ну, одна третя книг 100% написано, хоча більшість книг тато писав саме на хуторі, так само, як і я. Кандидатську написала тут, а і одну третю докторської теж. Мабуть, якесь, знаєте, це відчуття творчого натхнення в умовах такої свободи, воно більш є властиве, характерне. Ну, але тут я кажу, це, розумієте, це як колись приїхав до нас владика Єрней, тато такий хороший друг, Єрней Білик, він в Римі, він теж обіцяє цього року приїхати. Він сказав, що він не був в Африці, не бачив, як там живуть оці бідні племена. Самі перші, от, в яких ще збереглися автентичні моменти. Але перш він не має потреби їхати, тому що він вже побачив це бунгало от на рівні нашого хутора. Тобто це от такі скромні умови. Це не той професор, який на Канарські острови їздив, це той професор, який їздив на рідний хутір, але для нього і для нас, якби це не було найдорожче місце на землі. Тому воно нас сюди кличе, воно якби надихає, дає нам заряд на рік, який ми потім реалізовуємо кожен в межах своєї роботи. Як казали мені ще, хто щось написав, Климишин Іван, це найбільший брехун міста Івано-Франківська. А, то Пушкін, то я думаю, хто? От хто такий Климишин? Брехун. Скаже, що до сонця 150 мільйонів кілометрів. Ну хто ж його перевірить? Скаже, що температура на поверхні сонця 6 тисяч градусів. Хто його перевірить? Може говорити, що завгодно. Стоїть Пушек там ще з одним колегою своїм, йду я напроти. І Пушек так голосно, щоб я почув. О, йди, подивися, хто йде. Той, кому з неба гроші сипляться. А чого? А що? Взяв нашкрабав щось там про сонце, вже дістав гонорар. Нашкрабав щось інше, знов дістав гонорар. І от з неба гроші сипляться. Заходьте сюди. Ну, ця піч, вона теж є реставрована. По суті, це не є та, яка була, тому що її тоді реально розвалили. Це друга кімната. Тут, ну, це, власне, кімната, яка більше, вона менш така була жила, ми вже її зробили більш жилою. Тут теж стоїть трап для котів, тому що вони ходять тут стодоло. Тобто хатка, бачите, така маленька, тут особливо нічого нема. Коли я пам'ятаю, як владика наш Війтишин зайшов, то він дуже високий, то він на нього лутався. Так, чотири поєбри, чуть не зігнувся.
А тоді ще наш ректор Остафійчук, він взагалі забоявся заходити, бо враження таке, що стеля паде тобі на голову. В 45-му році батько ще був в армії, треба було вести поставку до Корначівки. Ось жара в день була десь до 40 градусів. 46 кілограмів зерна, але здавай перший хліб держави. А вночі почав падати не дощ, а такий град. То я так лежав, і тут мені лівий біг як промок, продуло, просквозило, і почався плеврит. Після плевриту вже каверни появилися, туберкульоз. І отак з тим туберкульозом я живу до нинішнього дня, слава Богу. Така моя медаль за трудову доблесть мені не заважає. Під лівою ключицею, куди би влізло велике куряче яйце. От, вона давно вже якась санована, от, але прийшов я ну, майже 3 роки по тих всяких санаторіях, закладах. Все пішло. Докторську дисертацію я написав у Ворохті в основному, коли там лікувався, от ще дівчинку красавицю знайшов собі там. Він займався наукою, я займалася дітьми, батьками. Ну, вчасно подавала, як то кажуть, по годині їсти. Ну, турбувалася дуже за стан здоров'я, але дякувати Богу, з тих туберкульозів, що і діти не похворіли, і я не похворіла, і вже внуки наші виросли. Кожну хочу квіточку йому посадити, кожне щось його радувало. Воно і мене радує, але. От кажу, як би то бабулька ще ту хату підліпити. Завтра зранку везуть глину, привозять цього, і будемо ліпити. Старому, який вже на 89-му році життя, плакатись нема чого. Розумієте, я все це пережив і успішно, з ласки Божої. Це треба любити, і тоді все решта не буде мати ніякого значення. Розумієте, так, як і в стосунках з людьми. Якщо ти людину любиш, то її всі недоліки ти, в принципі, не бачиш, бо ти дивишся очима любові. Тому ми на це все так дивимося. І, мабуть, для того, хто приїжджає, це трошки дико виглядає, щоб в 21-му столітті люди тішилися від того, що вони живуть в таких умовах. Але в цьому є наше рідне. Мабуть, десь елементи генетичної пам'яті беруть верх, так? І тому нам тут добре.